Норвезькі спецслужби перевірять зв'язок між затриманим в Осло росіянином та підозрюваним у вчиненні теракту у Стокгольмі. 17-річного мігранта із Росії затримали у суботу після того, як він залишив під одним із мостів міста невелику саморобну вибухівку. Його знайомі кажуть, хлопець симпатизував бойовикам Ісламської держави. Сам він заперечує це. Що ж до підозрюваного у вчиненні теракту у Стокгольмі, він досі перебуває під вартою. Це 39-річний громадянин Узбекистану. Нагадаю, через наїзд вантажівки на людей у Стокгольмі загинуло 4 осіб, 10 поранені.